Танки США рухаються до східного кордону НАТО. Сильна оборона – це не розпалювання або провокування війни. Це запобігання війні. Сепаратисти у Східній Україні. Санкції проти Москви. Сьогодні ситуація, можливо, гірша, ніж за часів Холодної війни. Росія нарощує озброєння. Вони відпрацьовували ядерну атаку на Варшаву, на Польщу. Ми маємо бути насторожі. Країни НАТО витрачають дедалі більше грошей на озброєння. Ми робимо кроки, які посилять спектр стримування і створять для потенційного агресора серйозну проблему. На сході України Росія підтримує сепаратистів. Є президент Російської Федерації, 146 мільйонів людей, у цих людей є свої інтереси. Образ ворога повернувся. Наскільки небезпечний новий конфлікт між Заходом та Сходом? Острода на північному сході Польщі. Тут віє спокою. І так має залишатися. Звідси лише 2 години їзди автомобілем до російського анклаву Калінінграда, де Росія розміщує дедалі більше військ. Ці юнаки з'їхалися з усієї Польщі. Вони хочуть самі дбати про власну безпеку. Хлопці схвильовані. Для них це вперше – тримати зброю в руках. Стріляють тут не по-дитячому, справжніми патронами. До участі допускають лише тих, хто добре себе проявив на уроках військової підготовки. Артуру 18 років. Він один з найстарших тут хлопців. Польща, порівняно з іншими країнами, слабо розвинута у військовому плані. І з цим треба щось робити. Бо ніколи не знаєш, що може трапитися. Може щось ще видажить, так? Зло таїться за кожним рогом. Артур, як і інші тут, з гордістю носить солдатську уніформу. Це їм дозволено також у школах в так званих військових класах. Це спеціалізовані класи з військовим ухолом при звичайних школах. Кількість таких класів за останні 3 роки подвоїлася. Росія справді вагомий противник, бо демонструє великий військовий потенціал. До того ж, вона головний постачальник газу для Польщі. І в разі конфлікту треба бути готовим. Гадаю, Росія дійсно дуже потужний противник в європейському і світовому вимірі. Польське міністерство оборони підтримує військові класи, і вони користуються попитом у школярів. Дехто хоче потім стати поліцейським, дехто прикордонником, багато хто військовим. Для Кароліни це давня мрія. Своє майбутнє зв'яже з військом. Своє майбутнє я бачу в армії, тому що я люблю адреналін. Ще коли була маленька, я бігала з іграшковою зброєю та гралася в солдатів. Бойового духу школярам не бракує. Навіть якщо під час навчань ще не все вдається, вони не здаються, адже хочуть бути готові до бою. На випадок реальної загрози. Варшава. Саме тут колись був укладений Варшавський пакт. Військовий союз на противагу НАТО. Сьогодні ж Польща хоче від НАТО більше захисту від Росії. Єдина відповідь на недостатню безпеку східного флангу є розміщення тут постійних військ НАТО. Це не мусить бути великий контингент, але їх має бути достатньо, аби символічно продемонструвати рішучість, що в разі чого ця частина східного флангу буде захищена. Близько 1000 кілометрів далі на північний схід. Таллін, столиця Естонії. Політичний курс тут визначено вже давно. Орієнтація на Захід, членство в НАТО, вступ в ЄС, Євро. Самоідентифікація північноєвропейська, минуле – радянське.
це одна з найменших країн у Європі. Але в питанні військових видатків – взірець. 2% внутрішнього валового продукту країни НАТО повинні виділяти на озброєння. Утім, лише 5 з 28 досягають цієї цілі. Естонія та Польща – у цій п'ятірці. Командувач силами оборони Естонії вбачає в Росії загрозу цілими регіонові. Росія збільшила свої військові потужності в декілька разів на кордонах із Західною Європою, на кордонах з Естонією, Латвією, Литвою. Росіяни формують нову танкову армію, нові дивізії. Вони повертаються до військових структур часів Холодної війни. І не полишають брязкання ядерною зброєю. Mida kindlasti väga suure mure ja tõsidusega jälgivad kõik NATO liitlased. В Естонії в бойовій готовності перебувають близько 6000 солдатів. Ці троє несуть варту на естонському кордоні, патрулюють територіальні води. З протилежного боку – Росія. Перевіряють навіть рибалок. Наша річкова акваторія доволі велика, але кордон – це лише вузька лінія, дехто перетинає її ненароком. Фальшива тривога. Цього разу. Упродовж останніх 2 років патрулювання прикордонного міста Нарви посилили. Безпека держави починається на її кордонах. І ми на передовій. Ми перші, коли йдеться про захист кордону. Це найвіддаленіше прикордоння території НАТО, яке охороняють ці троє чоловіків. До розпаду Радянського Союзу Нарва та Івангород розділяла лише ріка. Нині ж їх розділяють кордони. Нарва ліворуч ріки – естонське місто, Івангород праворуч – російський. Неподалік від кордону з Естонією Росія дислокувала повітряно-десантні війська, сучасно озброєні високомобільні підрозділи. Вони часто тренуються в прикордонному регіоні, не інформуючи про це сусідню державу. Це лише роздмухує страх російського вторгнення у естонців. Навесні 2014 року Росія надсилає свої елітні підрозділи в Крим. Вони миттєво захоплюють український півострів. Відтоді балтійські країни бояться російських зелених чоловічків. Солдатів без розпізнавальних знаків, військової техніки без номерних знаків. А НАТО дізнається про новий небезпечний сценарій під назвою «гібридна війна». Праворуч – Росія, ліворуч – ЄС. Прикордонники продовжують патрулювання на суходолі. Кордон контролюють цілодобово, залучаючи нерідко поліцію та гелікоптери. Микола Кондратов вже роками працює таксистом в Нарві. Коли немає пасажирів, слухає радіо. Там регулярно повідомляють про російські винищувачі, що залітають в естонський повітряний простір. Дуже близько до його рідного міста. Багато хто в Нарві нарікає, що естонський уряд покинув їх на призволяще. Микола везе нас до колишнього будинку культури. Його занедбаний стан для таксиста символічний. Катастрофічна ситуація. Безробіття. Загалом усе населення міста отримує мінімальну зарплатню. Тобто 370 євро. Настрій у місті гнетючий, зокрема серед колег Миколи. Багато хто став таксистом, бо не знайшов іншої роботи. Держава вставляє палки в колеса новими правилами та новими ліцензіями. Кожна з них коштує грошей.
Вот это действующее. Нам дали вот продали ще одну, один документ закриває другий. Влада планувала видавати ліцензії лише тим водіям, які склали тест з естонської мови. У багатьох урвався терпець. Зрештою, російськомовні клієнти тут в більшості. В Нарві взагалі мало хто розмовляє естонською. У мене немає проблем з естонською мовою, просто особисте ставлення до естонської. Тобто я можу нею розмовляти, писати, говорити, але я особисто просто не хочу. Просто я російська людина. У таких, як Микола та його колеги, багато хто в балтійських країнах вбачає загрозу – в етнічних росіянах. Непокоїть те, що Росія може їх використати, аби реалізувати в Прибалтиці другий кримський сценарій. У нас ставлення до Росії добре. Це велика держава, яка нехай зі своїми складнощами, але вона рухається вперед і підіймається. В мене інакше, там диктатор при владі. У напрямку Росії їжджу кілька разів на рік у Псковську область. Там ніде немає думок, що треба Прибалтику якось в Росію втягнути чи щось таке. В Росію втягнути, чи ще щось таке. Крим взяли якось так, ввели зелених чоловічків. Пропаганда просто от настільки буває брехливою. Буває лживо. Микола не змінює своєї думки щодо Росії, навіть якщо він один так вважає. Але своїх колег він теж не переконав. Дещо знервовані, вони розходяться. Дев'яте травня. Москва. Червона площа. Тисячі солдатів очікують початку параду. Росія святкує перемогу над німецькими нацистами. Останніми роками знову з великою кількістю військових, у кращих традиціях радянських часів. Поліна Купцова також готується до цього дня. Вона хоче долучитися до акції «Безсмертний полк». Це мій прадід та його сестри, розповідає вона. В Другій світовій війні вони воювали за Радянський Союз. Одна тітка зникла безвісти на фронті. Зі своєю двоюрідною сестрою Настею Поліна йде на парад. Настя також хоче вшанувати свого пращура. На Червоній площі Росія демонструє свою військову міць. Останнім роками президент Путін суттєво модернізував армію. Особливо важливі для нього ракетні війська з їхніми ядерними боєголовками. А також танки. Росія розробила абсолютно нову модель «Армата». Відколи її тут показали, НАТО сполошився. Серп та молот – старі радянські символи, досі на знаменах російських збройних сил. Поліна та її двоюрідна сестра вважають правильним, що Кремль останніми роками витратив багато мільярдів на нове озброєння. Це досягнення наших розробників. Росія завжди славилася своїми винахідниками. І те, що в нас це збереглося, це наша міць. Громадяни мають знати, що вони захищені. Після параду сотні тисяч учасників рухаються в центр. Безсмертний полк кілька років тому заснували як громадську ініціативу. Тепер його офіційно підтримує Кремль. Марші пам'яті стали справжнім народним рухом. Всюди в Росії це вважається проявом патріотизму. Особливо тепер, в часи напруги із Заходом. Ні, в нас немає страху нової війни. Цього радше боїться Європа. Наша країна війни не боїться. І навіть якщо це станеться, то ми вже вигравали не раз, переможемо ще раз. Це також прояв військового карнавалу. Вшановують тодішнього головнокомандувача, радянського диктатора Сталіна. Критики нарікають, що Росія частково скочується до часів Радянського Союзу.
і тим самим до холодної війни. Радянські рецидиви не пасують до іміджу сучасного мегаполіса – Москви. Шеф-редактор одного з близьких до Кремля часописів застерігає від поспішних порівнянь. Ймовірно, можна сказати, що дух холодної війни повернувся. Але насправді це надто спрощене пояснення. Те, що ми бачимо нині, має іншу природу, інше коріння. Холодна війна розпочалася, коли Німеччина була в руїнах. Після Другої світової війни Європу майже на 5 десятиліть розділила залізна завіса. Два блоки – східний та західний – ідеологічно непримиримі, до зубів озброєні танковими військами та атомною зброєю. До найгіршого не дійшло лише через загрозу знищити один одного ядерною зброєю. Для гонки озброєнь Радянському Союзові наприкінці забракло ресурсів. Генсек СРСР Горбачов та президент США Рейган завершили вельми затратну конфронтацію. Із падінням Берлінського муру завершилась холодна війна. Радянське комуністичне панування зазнало краху. Кілька років по тому колишні суперники підписали один з основоположних актів. Росія та НАТО спробували стати партнерами. Але для Росії це партнерство стає розчаруванням. Країни колишнього Східного блоку, які раніше слухалися Москви, тепер прагнуть членства в Альянсі. З розростанням на Схід НАТО стає тісно. Військовий альянс будує в Брюсселі новий головний офіс. Теперішня напруга з Москвою для НАТО – це результат нових загроз. Ми не в стані холодної війни, як тоді, коли сотні тисяч солдатів стояли вздовж кордонів, оснащені ядерною зброєю. Усі ми боялися великої війни між Радянським Союзом та НАТО, Сполученими Штатами. Нині ж виклик у тому, що ми маємо справу з багатьма невизначеностями. Безпека Європи непокоїть навіть східно-баварську провінцію – Лує в Оберпфальці. Деякі мешканці прокинулися сьогодні вдосвіта, аби причепурити село. За кількасот метрів звідси вже все готове для зведення особливого мосту. Довжина тимчасового мосту через Нааб лише кілька метрів, але його роль дуже вагома. Військові США, 1400 солдатів та 400 одиниць військової техніки пересуваються з військової бази в Баварії в напрямку Східної Європи. Перетин мосту є початком операції «Драгунський рейд». Потужно, чудово, мені подобається. Переправа завжди видовище. Разом ми сильні. Так звучить послання друзям у Європі. На шляху в Естонію вони хочуть продемонструвати свою бойову міць. Для відлякування, каже полковник Майєр. Це демонструє здатність американської армії швидко реагувати на будь-який прояв ворожості. Російське державне телебачення все це знімає. Дії американців – зневага, вважає місцевий житель Петер Бугольд. Я працював у Росії на підземних будівельних роботах у компанії «Маннесман». У мене були добрі стосунки з росіянами. А зараз з них зробили ізгоїв, нарощують озброєння. Все це неправильно. На ринковій площі на солдатів США вже чекають. Дещиця світової політики в баварській провінції. На початку 2017 року США хочуть передислокувати в Європу додаткову бойову бригаду, як підкріплення для східних членів НАТО. США домовилися про це з Балтією та Польщею, серед іншого, і щоб довести своє лідерство в НАТО. Коли США ухвалюють рішення відправити американські наземні війська, авіацію або флот на східний фланг НАТО, ми робимо це на національному рівні.
але ми узгоджуємо це з керівними структурами НАТО. Так, ми не лише підвищуємо нашу цінність як члена Альянсу, але й ведемо двосторонню співпрацю з низкою союзників у НАТО. У такий спосіб ми хочемо також дати приклад того, чого ми очікуємо від інших членів Альянсу. США як рушійна сила НАТО для національно свідомих росіян – справжня провокація. В'ячеслав Нікунов здійснює поїздку до виборців у Нижній Новгород. Він член партії Путіна і за сумісництвом президент фонду зі збереження російської культури за кордоном. Причину кризи із Заходом він швидко знайшов. Це передусім політика США. НАТО – це інструмент американської політики, інструмент американського глобального домінування. США дійсно роблять усе, щоб закріпити своє світове лідерство, своє світове господство, послаблюючи альтернативні центри сили, одним із яких з небатьох є Росія. Кільцева в Москві. Стріт-арт групи митців, наближеної до Кремля. Американські рибини в російському міксері. США обережно. Такий погрозливий підтекст моралу. Декілька будинків далі – центральний офіс Державної міжнародної медіагрупи «Росія сьогодні» з власним інформагентством «Спутнік». 30 мовами звідси поширюють російське бачення міжнародних подій – онлайн, радіо та відеоконтент. Військові теми на «Спутніку» відіграють велику роль. Міжнародна політика також. Популістам в Європі «Спутнік» приділяє багато уваги. Кожному, хто агресивно виступає проти ЄС та НАТО. Антон Анісімов, шеф міжнародного відділу «Спутніка», каже, що його робота не має нічого спільного з пропагандою. Ми ж не вигадуємо новини, ми не повідомляємо нічого такого, що не відбувається насправді. Усі думки або більшість думок, які лунають на «Спутніку», зокрема, та в наших ЗМІ, це думки і переважно європейських експертів, європейських політиків, європейських жителів, врешті-решт. Тому з таким же успіхом можна і ваших жителів, ваших політиків звинувачувати в пропаганді лише тому, що вони дають нам інтерв'ю. Це дуже дивно. Натомість дивними та часом цілком загрозливими в ЄС та НАТО вважають саме історії, які створюють тут на замовлення російської держави. Латвія навесні заблокувала сайт «Спутніка» латвійською мовою, незадовго після того, як він запрацював. Але в Ризі є одне місце, де «Спутніку» та іншим російським ЗМІ приділяють багато уваги. У цій непримітній будівлі працює нова цільова робоча група НАТО – Центр стратегічних комунікацій. Так офіційно це називається. Заснований кілька місяців тому, щоб розвінчувати пропаганду. У фокусі – російські ЗМІ. Яніс Сарц очолює службу, що хоче бути противагою в інформаційній війні, яку, на його думку, веде Росія. Вони намагаються показати західній публіці іншу думку. Але в багатьох випадках ця думка сфабрикована, не справжня. Це специфічний наратив їхньої пропагандистської кампанії. Прикладів цього знайдеться багато, каже Сарц. Часто опитують експертів, яких згодом неможливо віднайти. Джерела перемішані, серйозне поєднане з сумнівним, послідовно вживають повторення. Сарца цікавить метод, зразок. Вони показують велику кількість людей, різні місця подій, якщо прислухатись, навіть різні акценти. Все це для демонстрації розмаїття місць і думок. Але якщо послухати лише текст, наче його складали в Міністерстві закордонних справ Росії. Державний канал «Росія сьогодні» – це лише один зі ЗМІ, які моніторять Сарц та його команда. Близько десятка співробітників, усі представники НАТО, аналізують мовлення. Мета – викрити стратегії, попередити суспільство за допомогою брошур та статей.
Ерфурт – столиця німецької федеральної землі Тюрингія, населення близько 200 тисяч. На цю аудиторію орієнтуються репортери Salve TV, місцевий мовник із офісом у центрі міста. Із весни 2015 року Salve TV запустив нову програму «Забракла частина». Її виробляє німецька служба каналу «Росія сьогодні». Клаус Дітер Бем, власник Salve TV, обов'язково хотів включити її в сітку мовлення телеканалу. Мене спонукало те, що формування громадської думки може бути ширшим, а не лише одна єдина думка – поганий Путін, погана Росія, вони хочуть чогось поганого. Наше право запропонувати людям такий продукт, а їхнє – поінформувати себе з точки зору Росії. Від політиків через це було багато критики. Канал поширює російську агітацію в німецьких домівках. Мовляв, забракла частина – ніщо інше, як пропаганда. Утім, зрештою, земельне відомство у справах ЗМІ таки дало зелене світло. У програмі «Забракла частина» йдеться передусім про політику. Півгодини ефіру, сюжети – гості в студії. Тематичний спектр – від протестів правоекстремістів у Великобританії до кризи біженців. Також буцімто акти насильства щодо російських німців – одна з провідних тем. Імовірне зґвалтування неповнолітньої російської німкені минулого тижня було однією з топ-тем. На вихідних багато тисяч людей, серед них росіяни, що живуть у Німеччині, вийшли на акції протесту. На журналіста російського державного першого каналу Івана Благого, який першим повідомив про цей випадок, німецький адвокат, між іншим прихильник Майдану, подав позов за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Критика передачі Клаусу Дітеру Бему незрозуміла. Це ж не пропаганда, вважає він. Якщо казати «це брехня» і повторювати «росіяни брешуть», цьому врешті-решт хтось та й повірить. Але й не можна іншим закидати, що хтось на певні речі дивиться інакше. Цей інший погляд, схоже, добре сприймається. Ще ніколи місцевий канал не мав стількох позитивних відгуків глядачів, стверджують тут. У Росії дуже сильний тиск пропаганди. Я би сказав, на Заході теж є трохи пропаганди. Але якщо ми вважаємо пропаганду найбільшою проблемою, то ми надто спрощуємо ситуацію. Аналізувати конфлікт – завдання Федеральної академії політики безпеки в Берліні. Пропаганда тут – лише один з аспектів. Мета Росії – заявити, що ми хочемо стати глобальною силою, що ухвалює рішення. Це нормально. Але шлях до цього ненормальний. Адже Росія знає, що у військовому та економічному плані вона поступається. Тож стратегія досягнення цієї мети – повернути колишню могутність – полягає в делегітимації НАТО. Послаблені ЄС та створені або використані тріщин, слабких місць у цьому західному конгломераті НАТО-ЄС. І це вправно робиться шляхом пропаганди. На сході України нікого не цікавить нова холодна війна в Європі. Тут іде справжня, гаряча війна, в якій уже загинули понад 9 тисяч людей. Демаркаційна лінія між сепаратистами та Україною. Лінія розколу між Сходом та Заходом. Після анексії Криму Росія підтримала військовий конфлікт у Східній Україні. В Соледарі військові з обох сторін стежать за дотриманням режиму тиші. Соледар – одне зі старих шахтарських міст. Після минулорічних боїв увійшло в моду фарбувати все у жовто-блакитні кольори. У колишньому санаторії нині розмістився ситуаційний центр. Військовослужбовці з України та Росії служать тут разом. Ранковий збір в українців. Офіцер доповідає командиру, які порушення режиму тиші сталися за добу. Біля Донецька зафіксували кілька безпілотників. Зрозуміло,
Це доказує, що Росія приймає участь у бойових діях, тому що ці безпілотники мають тільки в підрозділах Збройних сил Російської Федерації. Забезпечити ремонт системи газопостачання, встановити підсилювач телефонного сигналу, але передусім стежити за дотриманням режиму тиші. Це накази для патрулів. Перша лінія фронту лише за кілька хвилин їзди звідси. На даху одного з будинків – техніка спостереження України та ОБСЄ. Полі зору – Донецьк, оплот сепаратистів. Дехто називає цю війну громадянською, інші вбачають в ній опосередковану війну – Схід проти Заходу. Попри режим припинення вогню, тут стріляють мало не щохвилини. За 5 кілометрів від фронту – дачне поселення. Тетяна Гаврилова переїхала сюди кілька місяців тому, бо не почувалася в безпеці в зоні бойових дій. Аж раптом і тут – вибух посеред дня. Відтоді страх, прихований за чорним гумором, її постійний супутник. Будинок 39-го року. Війну пережив, німців пережив, але, виявляється, українську революцію не пережив. Революцію не пережив. Артилерійський снаряд. На щастя, нікого не було вдома. Очікування Тетяни від політики – одне – покласти край війні та сповненому страху життю. Брюсселю я би сказала, щоб не фінансував Україну, щоб не було війни. А Москва та Київ? Києву теж, щоб припинилося все це. Вже час сідати за стіл переговорів та домовлятися. Тетяна втекла звідси, з Авдіївки, посеред руїн – спостережний пост. ОБСЄ лише цього дня і лише на цьому посту зафіксувала понад 100 випадків порушення режиму тиші. Усі повідомлення надходять в Соледар. Українські та російські солдати фіксують, що повідомляють спостерігачі з обох боків демаркаційної лінії. Так має відновитися довіра, втрачена у війні. Робота в ситуаційному центрі для українців – випробування. Для мене доволі складно, тому що ми знаємо, що це російська агресія проти України. Складно було переломити себе психологічно в цьому питанні. Російські солдати в Соледарі тримаються окремо, давати нам інтерв'ю не хочуть. Контакти з українцями також відсутні. Прихована війна Росії – головний аргумент для країн НАТО в Східній Європі – вимагати розміщення постійних баз Альянсу на своїй території. Німеччина та інші члени Альянсу поки дотримуються основоположного акту НАТО-Росії, незважаючи на агресивну політику Москви. Вони не хочуть провокувати Росію. Суть цього документу полягає в тому, що жодні великі бойові підрозділи не повинні розміщуватися на кордоні. У крайньому разі допускаються лише короткострокові ротаційні заходи, але не тривале перебування. Це була, так би мовити, ціна або ж пропозиція, яку Захід, тобто НАТО, зробив Росії. Як я розумію логіку поведінки НАТО з часу конфлікту в Україні, Альянс намагається дуже креативно інтерпретувати основоположний акт. У ньому, наприклад, забороняється стаціонарне розміщення збройних сил в нових країнах-членах НАТО. Тож з'явилася ідея ротаційної присутності, яка формально не порушує акт. Але на практиці це постійна військова присутність. Німеччина також бере участь у цій ротації, хоче на певний час відправити в Балтію військові підрозділи. Уперше після завершення холодної війни Німеччина хоче знову виділяти більше грошей на озброєння та збільшувати Бундесвер. Після об'єднання Німеччини кількість військ постійно скорочувалася. Тепер докорінна зміна курсу. Бундесвер хочуть збільшити на 7 тисяч солдатів. Розброєння, що тривало чверть століття, вже не актуальне. Августдорф в північному Рейн-Вестфалії – один з найбільших гарнізонів Бундесверу. В
казармі імені Ромеля розташована 21-ша танкова бригада – сили швидкого реагування німецьких сухопутних військ. Бойовий танк. Ці моделі вважалися знятими з виробництва. Утім, танки «Леопард-2» викуповують у виробника і модернізують. Наступного року близько сотні таких важковаговиків мають дати друге життя. Німеччина та Франція хочуть розробити абсолютно новий танк. На це підуть роки. А до того часу будуть модернізувати «Леопарди», або, як тут кажуть, підвищувати коефіцієнти їхньої бойової дії. Георг Дістлер – один з перших, хто кермує такою військовою машиною. Загальна концепція полягає в тому, щоб зробити «Леопард 2А7» витривалішим у порівнянні з іншими моделями. І це абсолютне поліпшення. Більшу боєздатність має принести Бундесверу «Леопард А7». Нові боєприпаси, додаткова броня для захисту від зустрічного обстрілу. Усередині прихований комп'ютеризований центр керування, який показує ворожі рухи. «Леопард» мають переоснастити на випадок потенційної війни в майбутньому. Бойові дії колись вестимуться за допомогою цифрового керування. Цей танк вже робить перші кроки. Можна значно розумніше застосовувати боєприпаси, запрограмувавши їх. Для більшої ударної сили, щоб не відставати від нових російських моделей. І щоб надати в розпорядження НАТО більше важкої техніки. НАТО тисне на членів Альянсу, аби ті виділяли більше грошей на озброєння. Але цього замало. Альянс демонструє своїми маневрами, що готується до загрози з боку Росії. Перші великі морські навчання з часів Холодної війни відбулися минулої осені на півдні Іспанії. Це також підстраховка для країн Балтії і знак того, що НАТО повертається до політики відлякування – стратегії, що має свої наслідки. Коли ми маємо підвищену військову присутність уздовж наших кордонів, більше навчань, більше військово-морської активності, повітряної, існує ризик інцидентів або нещасних випадків. Нещодавно ми були свідками, як російські літаки прилетіли дуже близько до американського військового корабля в Балтійському морі. Можуть виникати небезпечні ситуації, яким слід запобігати. Необхідно створити правила, інструкції, механізми, щоб попередити такі небезпечні ситуації. Ситуація більш небезпечна. Річ у тім, що під час Холодної війни не було великих воєн у Європі. Коли Холодна війна закінчилася, ці війни, власне, почалися. У Югославії, також в інших місцях після розпаду СРСР, були війни. Ситуація нині за багатьма параметрами значно нестабільніша. І з точки зору безпеки Росії для нас вона більш небезпечна. До небезпек нової конфронтації належить також ядерна зброя. У Росії вона частина нової військової доктрини. Для НАТО вона залишається засобом відлякування. США також модернізують свій арсенал. Нещодавно американці тестували міжконтинентальну ракету. Експерти запитують себе, чи поширюється на Балтику гарантія ядерної безпеки з боку США? Чи піде Америка на ризик ядерної війни заради Естонії, Латвії та Литви? Відповідь у цитаті Обами однозначне «так», навіть якщо й дипломатично сформульоване. Немає нових чи старих, великих чи малих членів Альянсу. Талін, Рига, Вільнюс – такі ж важливі, як Лондон, Берлін чи Вашингтон. І це, я вважаю, одна коротка фраза, яка пояснює принцип 28 заради 28. Кадри із Сирії, зняті бортовою камерою російського бомбардувальника. Минулої осені Росія втрутилася в громадянську війну в Сирії. Відправила військово-повітряні сили та сучасну зброю. Допомога для виживання диктатора Асада. За якихось півроку московські солдати буцімто досягли мети. Без Росії мир на Близькому Сході більше неможливий. Путін вирвався з ізоляції, в якій опинився через конфлікт в Україні, і знову став учасником переговорів.
Однак, щоб подолати кризу між Росією та Заходом, має відбутися більше. Якщо ми не порозуміємося з приводу того, що насправді відбулося за останні 2,5 десятиліття, то я не бачу шляхів для перезавантаження, не бачу можливості по-справжньому опрацювати окремі конфлікти, серед яких, безперечно, найважливішим є конфлікт в Україні. Утім, можливо, керівництво в Москві цього й не хоче. Може, йому потрібні заморожені конфлікти, зони впливу в колишній імперії, безпека від Заходу будь-якою ціною. Південно-східна околиця Москви. Спортзал Державного спортивного союзу. Із сусідньої школи номер 2109 сюди марширує клас кадетів. Молодь хоче відповідати нормативам ГПО. ГПО в перекладі «готовий до праці й оборони». Основи військового виховання. У Радянському Союзі це було обов'язком. Путін своїм указом відновив ГПО. Незабаром усі школярі будуть зобов'язані, поки участь добровільна. Мотивація в кожного своя. Не секрет, каже Анастасія, що це дає перевагу при вступі у вищі навчальні заклади. Ілля хоче пізніше в армію, тож ГПО для нього – попередня підготовка. Хто до нас погано, з тими й ми погано. У Росії, каже він, багато ворогів. Терористи, наприклад. Метання на довжину тренують жовтими м'ячиками. Жовтими, як лимон. Так у Росії називають ручну гранату – лимонку. У спортзалі вправляння у стрільбі. Уперше з новісіньких лазерних гвинтівок. Порох та калашніков – уже вчорашній день. В 21 столітті воюють цифровими технологіями. Кого б не вважали за ворога, та кого б не оголосили ворогом.